Метро у Дніпропетровську все-таки добудують. Дмитро Погребов, заступник міського голови, запевнив, усі сумніви та гучні заяви щодо необхідності підземки були продуманим ходом влади. Кредитори та громадськість на провокативні репліки зреагували швидко. Наразі майже всі проблеми вирішені. Банки-кредитори попросили турецьку компанію-підрядника «Лімак», яка виграла конкурс на будівельні роботи, видати гарантію у розмірі 49 мільйонів гривень. Наразі обидві сторони пішли на компроміс та зійшлися у розмірі цієї суми. Врегулювати останні питання планують протягом тижня. Высказав сомнение в эфире по поводу целесообразности достройки метро, мы быстренько подтолкнули всех участников этого процесса подшевелиться и принять правильные решения, которые позволяют все-таки преодолеть эти препятствия. И компания «Лимак» готова дать дополнительную гарантию. Вот не в 43 миллиона, там речь идет сейчас о сумме 29 миллионов. Вот, и банки вроде бы согласны на эту дополнительную гарантию. В общем-то, скажем так, на 99% этот вопрос решен.